дивись серцем. Пам'ятник незрячій людині, який називається «Дивись серцем», з'явився у Києві наприкінці 2019 року. Сліпа людина йде по направляючій тактильній плитці. На тілі шрифтом Брайля написано «Дивись серцем». Знайти його можна біля станції метро Дарниця, вулиця Попудренка, біля зупинки громадського транспорту, яка обладнана тактильною плиткою, що направляє рух до зупинки та попереджає про місце посадки громадський транспорт. Висота скульптури складає 2 метри. Арт-об'єкт виконаний з міцного сучасного матеріалу – склопластику. Його було створено студією Богдана Казаченка. На прикріпленій табличці напис замість тисячі слів. Арт-об'єкт «Дивись серцем» присвячений проблемі людини з вадами зору у сучасному суспільстві. Арт-об'єкт «Дивись серцем» – те місце, яке трансформує та наповнює світ новим баченням. Створений звернути увагу суспільства на проблеми людей з вадами зору. Він не залишить байдужим нікого.